Пані Ірина щодня виходить на прогулянку з дитиною. Каже, раніше це було проблемою, бо ж візок з малюком – нелегка ноша. Нам потрібно брати в руки або по ступенькам скакати, а так можна легко з'їхати, дитину не трясти. Нині ж мешканці будинку з інфраструктурним полегшенням. Пологим схилом, кажуть, навіть легше нести пакунки з магазину. І зробили ж цю штуку, тепер спасіба, нам краще ходити оце тут. Про житлові проблеми мешканці переповіли депутату свого округу Олександру Зіблову. Той і підсобив з облаштуванням комфортних умов. Полога доріжка створена за державними будівельними нормами і не перевищує кут нахилу. Ти неї можеш під'їжджати, це тут поворот, це ні одного немає тут заусінниці. І це поручень для того, щоб теж старші люди сходили з. Таких конструкцій по місту вже майже 20. Вільнодемократівець обіцяє продовжить роботу в тому ж напрямі. Я вже давно опікуюсь пандусами в районі, де я депутатом, і ми завжди дослухаємося вимоги жителів, і кожен пандус, він є особливий проект. Це не стандартна конструкція, як правило, і ми дослухаємося наших жителів, щоб ці пандуси були зручні для користування як людям-інвалідам, як мамочкам із колясками, як просто старшим людям, яким теж зручно на них ходити. І вже виготовили ще одну конструкцію. Її облаштують прийдешніми днями в мікрорайоні Митниця.